Вітаю глядачів. Сьогодні ми по проханню одного з моїх підписників подивимося на маск 5440, за який хочу подякувати своєму колезі Віктору. Він мені надав його для огляду. Так що ми зараз його подивимося. Маск 5440. Це білоруський сідловий тягач з повісною формулою 4х2. Випускається на Мінському автомобільному заводі з 1997 року. Автомобіль відповідав євростандартам на той час і визнавався кращим в своєму класі в нашому регіоні. Створені вантажівки працівники МАЗу тісно співпрацювали з німецьким концерном МАН. Повністю завантажений МАЗ в складі автопоїзду може набирати швидкість до 100 км на годину. Він в такому блістері. При швидкості 60 км за годину даний МАЗ заїдає на 100 км біля 32 літрів нафти солярки. Базова версія МАЗ 5440 комплектується 4-тактним 8-циліндровим подібним дизельним двигуном. Ось тут нам його видно. Це двигун сімейства ЯМС-650. Якраз цей МАЗ призначався для міжнародних маршрутів, тому йому суттєво переробили кабіну, підвищили лінію скла. Його здалека можна було переплутати з якоюсь закордонною автівкою. Особливо рестайлингову модель. Ось так. Давайте подивимось ближче цю модельку. Гарно зроблена, пофарбована, гарно дуже, ніяких напливів фарби чи клею не видно. Зверху на кабіні вилитий разом з дахом люк і вогні автопоїзда, а просто профарбовані. Тут така накладка пластикова, де вгорі окремою деталькою, то йдуть такі габаритні вогні вгорі, дзеркала, і тут бокове дзеркало є, ручки на дверях окремими детальками, і бокові щитки, радіаторна решітка, окремі детальки. Тут дуже гарно зроблений, тут напис МАЗ профарбований на решітці білим кольором. Фари, повороти, і тут повторювачі поворотів, також окремі детальки. І тут є внизу ще фари дальнього світла. Дуже гарна гума, самі диски пластмасові, шини гумові, навіть тут з боку узор є на шинах. Тут запасне колесо знизу. Видно гарно знизу картер двигуна, коробку передач, карданний вал, задній міст, повітряні гальмівні камери задні.
всю механіку, тяги, кермові тяги. Все досить гарно видно. І газова відна система профарбована іншим кольором. Тут напис знизу МАЗ-5440-1-43, Маркун Тойс, Мейдін, звичайно. Тут сідло рухоме, тут рухається, можна якийсь докупити напівпричіп і зробити щіпку. Задні стопи окремими детальками, сектори в нього профарбовані, де стопи, задній хід, повороти, все профарбоване різними кольорами, гарно видно. Дуже гарна моделька, мені сподобалась. Як буду мати можливість і нагоду, собі також постараюсь таку придбати. Ось така гарна машинка. Так, ще два слова про салон забув сказати. Сидіння білого кольору і спальне місце ззаду видно білим, гарно пророблено там все. Кермо і панель пристроїв чорні. Пластик чорний, видно ручку передач. А всі прилади профарбовані білим кольором. Там спідометр, тахометр і так далі. Всі там прилади, які є. Там, певно, не буде видно звідси погано. Так не видно. Я постараюсь сфотографувати. Звідси також не видно. Ну, ось такий гарний МАЗ. Давайте подивимось її ближче. Дякую за увагу, до нових зустрічей!